знаєте, досить часто у списку наших обов'язкових редакційних завдань значиться запис інтерв'ю із заслуженим артистом України, викладачем Кіровоградського музичного училища Володимиром Стратєвим. Але в повсякденній метушні, в якихось нагальних, позачергових проблемах нам здавалося, що нехай потім, потім час іще прийде. Напевно, в цьому і є головна помилка людства. Кожному з нас здається, що час іще прийде. А час? Він просто минає. Минає безповоротно. Володимир Петрович Стратєв, заслужений артист України, наш колега, був незвичайна постать. Величезний талант і благородство душі. Майже 40 років він співав на різних майданчиках Кіровоградської області. Прекрасна вокальна школа, багатющий репертуар. Блискучі виконавські можливості, ось що відрізняло його від інших. Він міг все, від оперних арій до сучасної української і естрадної пісні, міг виконувати все. Недарма його друге прізвище було Тореадор. Ось минуло вже 2 роки, а ми ще не змирилися з його відходом. Тому сьогодні ми влаштовуємо вечір його пам'яті. Будуть співати студенти, випускники вокального відділу, в тому числі його учні. І нам хотілося, щоб сьогодні були перегорнуті не тільки деякі сторінки його життя, а щоб відбувся своєрідний певний зв'язок поколінь. Сьогодні ви побачите роботу Володимира Петровича, по суті. Тому що першим заведуючим відділенням вокального в Кіровоградському музикальному училищі був іменно він. Він основав це відділення, він дав можливість тут учиться студентам, тут і працювати. У Кіровоградському музичному училищі Володимир Стратєв почав працювати з кінця 80-х. Тому саме тут викладачі та студенти, провідні артисти області, і вирішили організувати вечір пам'яті такого талановитого наставника, колеги, друга. Звучали пісні з репертуару артиста. Ми всі зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять видатної постаті вокального мистецтва – педагога, соліста обласної філармонії, соліста професійного муніципального духовного оркестру, заслуженого артиста України Володимира Петровича Стратєва. Володимир Петрович серед нашого учительського колективу відрізнявся дуже, тому що це був зразок музиканта, актора, співака визначного. Ні один концерт майже практично в нашій філармонії не проходив без нього. Людина, яка тільки б сказала: Володимир Петрович, ну будь ласка, проспівайте. І він завжди з задоволенням співав. Всі пісні різні. Різні, патріотичні, ліричні, жартівливі. Одним із перших та улюблених творів, які Володимир Петрович виконував, будучи студентом, була серенада одного з відомих композиторів. Служити на руці є
Володимира Петровича Стратєва я знаю дуже давно. Ще коли я навчалась на мистецькому факультеті, тоді МСПЕД-факультеті, ми ходили до філармонії. Без заслуженого артиста України не обходився не один філармонійний концерт. Згодом, коли я вже стала художнім керівником філармонії, з Володимиром Петровичем ми пропрацювали декілька років. Об'їздили з ним всю Кіровоградську область. І скажу вам, його любила як дитяча аудиторія, так і доросла. В репертуарі Володимира Петровича було неймовірно багато творів. Точної цифри ніхто не знає, але те, що їх було сотні, є фактом. Твір, який прозвучить зараз, маестро полюбляв давати своїм учням, промовляючи при цьому, якщо вдасться цей твір, будуть з тебе люди. По-перше, мені дуже приємно, що сьогодні проходить такий вечір пам'яті, присвячений Володимиру Петровичу. Це дуже добре, що учні його пам'ятають про нього. Хочу щиросердно подякувати музичному училищу, подякувати Олександру Безаю за те, що він взявся за цю справу. І сьогодні я прийшла просто дійсно згадати про Володимира Петровича, з яким я була знайома майже із 1982 року, коли його сюди привіз. У нас був художній керівник Мануйленко тоді філармонії, і його привезли спеціально як соліста Кіровоградської обласної філармонії для того, щоб він прийняв участь у звітному концерті області. І ніхто не думав, що він тут останеться працювати, але так сталося, що Володимир Петрович залишився працювати в Кіровоградській філармонії. І це було такою окрасою серед солістів нашої концертної організації. Наличие богатого репертуара очень важно в практике студента, поскольку дает возможность индивидуально наиболее полно раскрыть возможности и талант каждого студента. Владимир Петрович был очень добр, доброжелательным студентом. Он всегда их поддерживал добрым словом, шуткой, морально. Особенно это важно перед выходом на сцену. Всегда соглашался на дополнительные репетиции. Мы проработали с Владимиром Петровичем чуть более 20 лет. Остались самые теплые, добрые воспоминания. Вплоть до последних выходов на сцену, это госэкзамен 2013 года, когда выходил Владимир Петрович, то слушатели слышали, видели, ощущали на сцене Риголетто, Мазепу, Онегина. И это передавалось, конечно, студентам. Студенти, які навчалися у його класі, мали можливість переймати величезний досвід виконавства та майстерності. Людина, яка зараз вийде на цю сцену, не з чуток знає, як саме викладав Володимир Петрович. Oh,
сьогодні прекрасно, що молоді його учні створили такий концерт в пам'яті його. Це означає, що у цих дітей, у цих молодих людей, у його учнів є майбутнє, тому що вони пам'ятають своїх вчителів. Володимир Петрович був лицарем, прикладом, лицарем вокального мистецтва, так, як треба ставитися до своєї професії. Він був готовий у будь-який час вийти на сцену і на блискучому рівні проспівати все, що він міг сказати людям. І сьогодні я подумала про те, що ось, наприклад, в нашій філармонії є мистецька галерея. І я вважаю, що Володимир Петрович повинен зайняти там достойне місце. Растворил я кровь, стала душна немочь, опустился пред ним на колени. И в лицо мне пахнула весенняя ночь благовонным дыханием сирени. Вдали где-то чудно запел соловей, я внимал ему с грустью глубокой. И с тоскою о родине вспомнил своей, об отчизне я вспомнил далекой. Где родной соловей без родную поет, и не зная земных огорчений, заливается целую ночь напролет над душистою веткой сирени. Останні роки Володимир Петрович, коли робив останній свій концерт сольний, він звернувся до мене, як до автора сценарія, і ми з ним робили цей концерт, робили з ним разом і афіші, і запрошення. І цей концерт здійснився, дуже був гарний, з муніципальним оркестром, з нашим камерним оркестром, його сольний виступ з роялем. Взагалі, це прекрасна, високоінтелігентна, чуйна людина, високого гатунку професіонал. Взагалі, він для сцени був створений був для сцени. Довгий час він був керівником відділу і, ну, будемо говорити, заснував вокальне відділення в училищі. І при Володимирі Петровичу воно процвітало, студенти були чудові. І він ніколи не гнушався проспівати студенткою на концерті. Він вважав, що сцена для музиканта – це де формується музикант. І про нього, звичайно, завжди всі нас, викладачі, і ті, хто учився в нього, і знав його як музиканта, як ілюстратора, можуть тільки сказати добрі слова. Прекрасний музикант. Щастя нам, що він у нас був. І я дійсно щаслива на сьогоднішній день, що я була з ним знайома, що ми разом з ним працювали
дуже багато працювали. Ми працювали з ним в місяць по 24, по 26 концертів. Ми кожен день майже виїжджали і виїжджали по селам. Умови були дуже страшні, не такі, я казав, як зараз умови, тому що зараз зовсім все по-іншому. Але ми з ним пройшли такий тяжкий, дуже важкий шлях обласний філармонік, тому що і транспорту не було, і холодні клуби, і все остальне дуже важко було. Але Володимир Петрович, він завжди, знаєте, виходив як справжній артист. Ну, він вокаліст, по-перше, високого класу. Що мені дивувало, я колись його запитала, Володя, от як тебе, ти виходиш для дитячої аудиторії співати, він знаходить дитячі пісні, звідки вони в тебе? От мені просто дивно завжди було. Він каже, ну так я ж артист, розумієш, я повинен знати репертуар різний, до різної аудиторії. І це говорить про те, про його дуже високий професіоналізм. У нього блискучий, красивий баритон. Був, знаєте, такий, стільки бархату, стільки, ну, посилу, стільки. Його коли слухали, він співав не тільки ж, розумієте, він виконував арію, у нього гарна освіта вокальна. Він, до речі, на той час він був єдиним дипломованим вокалістом в Кіровограді. От. Ну, потім він відпрацював філармонії, потім його запросили до музичного училища, звичайно, він пішов на педагогічну роботу. І я сьогодні і не втрачав зв'язок із філармонією, звичайно, тому що його запрошували. І я пам'ятаю, як він відмічав 70 років в нашій філармонії, кажеться, ну, десь недавно. І на превеликий жаль, його не стало сьогодні. І я вважаю, що місто дуже багато втратило. Втратило, як вокаліста його втратило місто. І я хочу сказати, як педагога в музичному училищі, тому що в нього хороший клас, бо в нього гарний педагог, у нього гарні учні. Владимир Петрович основной, кроме того, что был профессионалом и музыкантом в области вокального искусства, и он прекрасно чувствовал и знал, как должен работать концертмейстер, поскольку в его практике было очень много высококвалифицированных концертмейстеров. В том же Кировограде у нас работала Полина Борисовна Полиничка и в училище и филармонии Валентина Ивановна Гордус. Самое главное, работу такую техническую, конечно, делает преподаватель отдела специального фортепиано, но образная сфера, моменты ансамбля, моменты выстроенности формы, это идет единое дуэт вокалист и концертмейстер. Владимир Петрович Стратьев был очень хорошим педагогом, артистом. Он действительно мог научить, он мог дать очень много информации, он мог дать очень много для вокалиста. И это не могло не радовать. Мы с большой радостью, все выпускники его класса, мы с большой радостью приходили на его уроки. Мы перенимали тот опыт, тот громадный опыт, который был у него. Он наш учитель, он наш наставник, и мы все нам его очень сильно не хватает. Если мы не
что удивительно, ему было уже более 70 лет, он все успевал. У него настолько организован был день и работа, и отдача. У него не было так, что какой-то концерт менее важен, какой-то более. Вот этому он учил и своих студентов, и пианистов, и вокалистов. Він був зовсім різним. Він міг цікаво розказувати різні історії, анекдоти. Його любили всі, і студенти, і викладачі, наші колеги. Це була людина благородною душею, яка ніколи ні про кого не казала погано. І нам його все ж таки не вистачає. Справа в тому, що наш вокальний відділ відкрився значно пізніше. Інакше Володимир Петрович міг би випустити більше випускників. Ну ось, наприклад, до нас прийшов працювати його випускник Київської консерваторії Олександр Безай. Іноді хочеться зайти к нему в кабінет і спросити: Володимир Петрович, а як це зробити? Но, к сожалению, этого человека уже с нами нет. Уже нет 2 года. Этим концертом мы хотим поблагодарить его за то, что мы стали на тот же самый путь, которым шел он. Этим концертом мы хотим показать, что люди, которые уходят от нас, их не нужно забывать, о них нужно помнить. И ними нужно восхищаться. Якби на сьогодні він це все побачив, як Гасленко співає, як Безай співає на сценах філармонії, на сценах нашої області, він би тільки радів за них. І сьогодні дійсно той вечір пам'яті, і це дуже добре. І ще раз повторюю, що це велика заслуга директора музичного училища Олександра Безая, тому що про таких людей треба пам'ятати. Кажуть, саме найвище для людини, яка йде з цього світу в інший світ, це пам'ятати про нього. Oh,
Я являюсь выпускником его класса, и сейчас, на данный момент, я уже работаю здесь, в училище, на вокальном отделении, которое обосновал Владимир Петрович Страти. За это ему очень большое спасибо. Мы все благодарим его за то, что он был, за то, что он есть в наших душах, и он будет в наших сердцах дальше. Котятся хмели солоні, б'ються в броню корабля. Я ж простягаю долоні в бік там, де рідна земля. Чайка кружля над водою, крилами берег вітає.